Сили оборони України звільнили село П'ятихатки Васильівського району області. Про це у своєму телеграм-каналі повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Відео зі звільненого населеного пункту оприлюднили на фейсбук-сторінці Сухопутних військ Збройних сил України. Силами 128-ї гірсько-штурмової бригади і 2-го ОСБ було вибито рашистів із населеного пункту П'ятихатки. Рашисти тікали, кидаючи техніку, боєприпаси. Слава Україні! Героям слава! Загалом на Таврійському напрямку наші захисники просунулися до 7 кілометрів, повідомила Ганна Маляр.